Чисті речовини і суміші. Кожна речовина складається з властивих їй частинок. Так вода складається з молекул води, у якій два атоми гідрогену, сполучені з одним атомом оксигену. Молекули води відрізняються складом, формою, розмірами, властивостями від молекул інших речовин. Якщо в посудині містяться лише молекули води і відсутні частинки інших речовин, то така вода вважається чистою речовиною. Чисті речовини. Чисті речовини характеризуються постійними фізичними властивостями. Зокрема, тільки чиста вода кипить за температурою 100 градусів і замерзає за температури 0 градусів. Якщо в ній буде розчинена сіль, то температура кипіння перевищить 100 градусів, а температура замерзання знизиться. Ось чому під час ожеледиці тротуари посипають кухонною сіллю. Склад чистої речовини постійний, не залежить від того, як її добували та де вона перебуває у природі. Чистими речовинами називають речовини, що складаються з частинок однієї речовини і характеризуються постійними властивостями. Купуючи в магазині сіль, цукор, крохмаль, ми розраховуємо на те, що маємо справу з чистими речовинами. Але і в цих продуктах харчування є незначні домішки інших речовин. Як ви зрозуміли, у природі та побуті речовини в чистому вигляді практично не трапляються. Суміші. У природі, техніці, побуті переважають суміші, поєднання двох чи більше речовин. Природними сумішами є повітря, природний газ, нафта, молоко, морська вода, граніт, гірські породи, фруктові соки. За малюнком 22 з'ясуйте, у яких агрегатних станах можуть перебувати суміші. До відомих вам сумішей, які створює і використовує людина, належать будівельні суміші, бензин, фарби, пральні порошки, зубні пасти, кетчупи, майонези, різноманітні страви тощо. Суміші це дві і більше речовин, змішані між собою. Існують тверді, рідкі газуваті суміші. На малюнку 23 показано, що з лимонної кислоти і води виготовили суміш. Молекули цих речовин змішані в одній посудині. Ви теж у змозі виготовити різні суміші, наприклад, чай, мильний розчин, компот, тісто, суміш із борошна, соди і води. Окремі речовини у складі суміші прийнято називати компонентами. Компоненти природної суміші граніту побачити легко. В іншій природні суміші молодці, компонентів не видно, хоча до її складу входить багато речовин, і серед них вода, жири, і білки, і вуглеводи. Ці компоненти допомагає розпізнати мікроскоп. А ось розгледіти компоненти такої природної суміші, як морська вода, не вдається навіть під мікроскопом. Суміші бувають природними і виготовлені людьми. Для приготування однієї суміші необхідно мати дві і більше речовин. Суміш води і цукру може залишатись без змін довго. Природна суміш молока через кілька днів перебування в теплому місці почне розділятися на компоненти. У верхньому шарі збирається жир, під ним стають видимими згущення молекул, білків. І рідина. Щоб виділити окремо сметану, масло і сир, суміш треба розділити. Розділити суміш означає виділити окремо її компоненти. Для виконання окремих дослідів потрібні чисті речовини, тому використовують різні способи позбавлення однієї речовини від присутності в ній часточок іншої. Про способи розділення сумішей ви дізнаєтесь у наступному параграфі. Скарбничка знань. Розміри компонентів суміші є характеристикою, за якою суміші поділяють на однорідні та неоднорідні. До однорідних сумішей належать суміші, у яких навіть у мікроскоп не вдається розгледіти окремі компоненти. До неоднорідних сумішей належать ті компоненти, яких можна побачити неозброєним оком. У складі суміші компоненти не втрачають основних властивостей. Так у суміші з водою цукор зберігає солодкий смак, пісок залишається жовтим на березі річки та у воді. Будьте захисниками природи для миття автомобілів. Використовують суміш спеціальних мийних засобів і води. Трапляється, що під час миття автомобіля в домашніх умовах дорослі не стежать, куди стікається шкідлива для живої природи суміш. Радьте дорослим мити автомобіль подалі від висаджених дерев та кущів під час приготування суміші не зловживати минним засобом. Пам'ятайте, розбавляючи суміш водою вдвічі небезпечно її дію зменшують у 6-8 разів.